відсотках залишилась та сама пропорція, скільки території зайнято, скільки звільнено? Да, залишилась та сама ситуація. Нічого в нас наразі не відбувається. Справа, ну, це приблизно десь відсотки 4, да, звільнено 5. Так, десь до 5%, не більше. І воно, напевно, так і буде залишатись, поки все ж таки командування не прийме рішення про контрнаступ. Тому що, ну, зараз йти тими силами, які є в контрнаступ, нема сенсу. Ми можемо на певних ділянках дійсно просунутись вперед, навіть звільнити, деокупувати ще один населений пункт, якщо б була така принципова задача. Але для чого зараз це робити, якою ціною? Тим паче, що на сьогоднішній день погода нам допомагає тримати оборону, бо ми знаємо, що втрати при обороні певних там позицій 1 до 5, в ситуації з росіянами 1 до 7 виходить. Тому що, ну, вони просто йдуть як на забій, там, на смерть. Вони, я не знаю, чудово ж це розуміють, але все одно йдуть. І зараз дощі, зараз земля зовсім вся така перетворилась на багнюку. І от їм навіть не допомагає особливо там важка техніка, бо вона повільно просувається. І це чудово. За цей час вони не можуть, росіяни не можуть просунутися вперед, продавити наші позиції. І за цей час, якраз за 2 тижні, плюс-мінус, в нас вже доїде вся та західна допомога, сформуються вже ударні угрупування, і буде певний контрнаступ, наступальна операція. Але де саме, це нехай знають і планують наше військове керівництво. Дорогі глядачі, традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що у мене є можливість записувати інтерв'ю. І подяка всім і вічна пам'ять тим, хто назавжди залишився на цій війні. До глядачів звернення, будь ласка, натисніть лайк під цим відео, кнопку «Подобається», для того, щоб YouTube рекомендував і іншим глядачам теж це відео. Будь ласка, натисніть «Підписатися» і раджу вам і прошу підписатися на YouTube-канал Сергія Гайдая. Зробіть це, будь ласка. Перед тим, як ми перейдемо до питання, чому пан Гайдай не буде виконувати обов'язки далі голови Луганської ОВА і чим буде займатися, в мене, пане Сергію, декілька уточнюючих питань з огляду на те, що ви сказали. Ось ці – це гарматне м'ясо, яке встає і в повний зріст іде на кулі. Ну, тут трохи конспірології додам, тому що неодноразово було чутно, що знаходили там на позиціях звільнених там якісь залишки від медпрепаратів. Чи можна припустити, ну, що їх просто чимось накачують, тому що, ну, свідома людина в адекваті просто так на кулю не побіжить, як нам розказували за родину, за Сталіна там в часи Другої світової війни. А ось під дією певних препаратів, ну, можна, да, встати і в повний зріст піти хоч на медведя, хоч на кулю. Я, ну, впевнений, моя особиста, суб'єктивна думка, але впевнений на 99%, що систематичного приймання якихось певних препаратів в них немає. Але практика застосування промідолу не для того, щоб зняти ефект там шоку при пораненні, а для того, щоб десь заглушити свої емоції, хвилювання, така практика дійсно є. І про таку практику навіть розповідали і якраз і ті, кого брали в полон. Тобто перед наступом особливо це було, ну, практикувалося серед зеків, яких понабирали до Вагнера. Вони просто замість там використання при пораненні, вони перед наступом кололи собі по два шприца промідолу, які є в кожній, ну, має бути в кожній аптеці. І таким чином вони якраз і трохи і емоційно були більш стабільніші. І плюс вони не відчували болю на певний період часу. Наші хлопці розповідали неодноразово, що вони бачать, як йде там, ну, якась певна, ну, взвод в основному, там 10, 12 до 15 людей, вони йдуть в наступ, в повний зріст, вони їх розстрілюють з кулемета, там падають всі, потім встають через короткий проміжок часу,
стають і йдуть далі в наступ вже не 15, а вже там 8, 7, 5, там, коли як. І навіть видно неозброєним оком, що вони поранені. Але вони все одно йдуть. Тобто десь просто Прамідол, він оцю біль, він нівелює, і вони на куражі такому під дією Прамідола йшли вперед. Але насправді більшість йдуть вперед, тому що вони перелякані, що їх розстріляють там позаду. Їх же загранзагони. Тому вони такі перелякані і йдуть вперед. Тобто вони більше бояться своїх, ніж померти від українських куль там, чи обстрілів якихось. Зеки в рядах вагнерівців. Вони приїхали з Росії. Чи правда, що на території Луганської області, окупованої частини, так званої ЛНР, проходить вербування в колоніях і зонах, в тюрмах для того, щоб воювати проти України? Ну, дивіться, все, що стосується колонії і зони на території окупованої Луганщини, то там це більше не агітація, а це більш примус. Ні про яку ж там демократію чи дотримання законів, ну, ми ж не можемо говорити взагалі. Ну, як можна про щось говорити цивілізоване, коли Пригожин офіційно говорить, що він керує приватною військовою компанією, які по закону Російської Федерації, в принципі, заборонені. Як можна говорити далі про якісь речі, коли законні, коли Пригожин в якості кого, але їздить по зонам, по тюрмам і набирає в свою приватну військову компанію людей? За які кошти це все своє? Як зекам можуть давати літаки, танки, артилерію, міномети? Ну, тобто це такий сюр, який ми не зрозуміємо. Ми розуміємо чому, але з юридичного аспекту це просто нонсенс. Тим не менш, це відбувається на території в Росії. На території окупованої Луганщини вибору немає. Там просто приїжджають, забирають, ну, по зонам. Ну, якщо цивільних людей хапають на вулицях і відправляють на фронт, вже ж ніхто з ними не панькається, вже нема там якоїсь завуальованої пропаганди, все. Вже це закінчилось. Мотивація в вигляді грошей, мотивація в вигляді там ми будемо звільняти республіку. Все, просто війна. І туди потрібно гарматне м'ясо. І всі туди відправляються. Тому примусом зараз набирають так. Більш того, набирають, ну ми ж бачили офіційні документи, по яким, починаючи з 16-річного віку, хлопці вже записують, ставлять на облік. Для чого вони це роблять? Вони ще знизять, я думаю, що з 18 до 17 років. А ці 16-річні, вони будуть чітко розуміти, який ще ресурс людської плоті просто, бо по-інакшому я не знаю, як це назвати, в них буде через півроку чи через рік. От і все. Забирають вже всіх підряд. Пане Сергію, вчора на сайті адміністрації Офісу Президента з'явився указ президента щодо припинення ваших повноважень за власним бажанням. Більше 2,5 років ви керували Луганщиною і областю, і обласною військовою адміністрацією. Що трапилось? Чому ви припиняєте роботу в області? Ну от я би так питання не формулював, бо що трапилось, тому що якщо щось трапилось, то це щось погане або зі знаком негативу. Так, насправді 3,5 роки я віддав своїй рідній області, в якій народився, з задоволенням, не шкодую про жодний день, більш того, пишаюся тим, що вдалося зробити. Відносно мирний час мені вдалося вивести область на третє місце в Україні. А вже починаючи після повномасштабного вторгнення, ну, ми зробили максимально можливе для того, щоб вивести максимум людей, евакуювати, забезпечити всіх наших людей зі статусом ВПО, щоб в них в кожній області була можливість звернутися в гуманітарні штаби. І в нас співпраця з військовими, з Національною гвардією, з поліцією, з патрульною поліцією, з прикордонниками, з усіма силами оборони, вона була, ну, цілодобова, просто от більше року.
починаючи з 24 лютого. Тут йдеться мова не про ситуацію зі знаком негативу, а про те, що потрібна просто якась певна ротація на фронтах, назвемо це так. Коли в нас перекидають одні підрозділи на інший напрямок, це не говорить про те, що величезна проблема саме на місці, там звідки забирають людей. Це говорить про те, що є важливий напрямок, на якому потрібно зараз тримати оборону, і якраз йде підсилення туди. Ситуація з моїм звільненням і, сподіваюсь, швидким призначенням на нову посаду, це якраз такого плану ротація. Тобто на моє місце поставлять, скоріш за все, військову людину, а мене перенаправлять на інший фронт, який в нас, ну, багато напрямків є. В даному випадку я сподіваюся, що це буде дипломатична робота і в дуже важливому напрямку.